Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. За останній тиждень на Тернопільщині зареєстрували 6437 випадків грипу та ГРВІ. Через збільшення кількості хворих у деяких районах області закривають школи. Факти щодо збору коштів на освячення Тернопільської школи-ліцею номер 21 розпочала вивчати комісія. Працівники міського управління освіти шукатимуть винних до 28 січня. Навчальну евакуацію для учнів Тернопільської школи повного дня з поглибленим вивченням іноземних мов провели рятувальники. Вони перевірили, чи знають працівники та учні, що робити під час пожежі. 15 відер по 220 вареників у кожному наліпили сьогодні волонтери громадської організації «Бункер-С». Завтра їх відправлять бійцям на схід. За останній тиждень на Тернопільщині зареєстрували 6437 випадків грипу та гострих респіраторних вірусних інфекцій. Про це під час сьогоднішньої прес-конференції повідомила лікарка-епідеміолог обласного лабораторного центру Світлана Маціпура. За останніх 7 днів маємо інтенсивний показник 617 випадків на 100 тисяч населення. Якщо порівняти із середнім показником захворюваності, ріст на 17,6%. Епідситуація є нестійкою, набирає ознак неблагополучної. На Тернопільщині лабораторно підтвердили циркуляцію вірусів грипу типу А. Про це розповіла завідувачка відділу епіднагляду обласного лабораторного центру Марія Павельєва. То, що ми могли розшифрувати, це у 4 випадках, це є грип типу H1. Тобто ми можемо ймовірно говорити, що це може бути цей H1N1. Віруси грипу типу А, вони небезпечні що? Більшими ускладненнями. Тому ми пам'ятаємо H1N1, який призводив до великої летальності. Зараз також по Україні є 11, на вчорашній день 11 летальних випадків. Тобто і в більшості випадків всі вони спричинені грипом типу А. За словами Марії Павельєвої, з початку січня в області зафіксували 3 смерті від грипу типу А. За словами начальниці обласного управління освіти та науки Ольги Хоми, на сьогодні в області на грип, ГРВІ та пневмонію захворіли 684 дитини. Через зростання кількості хворих в області почали закривати школи. По одній школі закрили в Кременці, Заліщиках та Скала-Подільській ОТГ Борщівського району. Також в області закрили 13 класів в окремих школах. У Тернополі на карантин закрили 3 класи – в класичній гімназії, школах номер 17 та 11. Також до 27 січня закрили всі школи в Чорткові та Чортківському районі, повідомила Ольга Хома. За словами районного педіатра Чортківської районної лікарні Олега Майданика, на сьогодні в дитячому відділенні лікувального закладу 49 дітей. У 7 підтвердили пневмонію, у решти – грип. В інфекційному відділенні 15 дітей, пневмонію підтвердили у 2 осіб. Протягом останнього тижня ми відмічаємо стабільну захворюваність дитячого населення, яка перевищує епідпоріг приблизно в 1,5 рази. Тобто кожен день в дитяче відділення нашої районної лікарні поступає 10 дітей. Ця цифра не знижується і від 5 до 10 дітей, що поступає в інфекційне відділення районної лікарні, де також лікуються діти. Практично навантаження на одне ліжко є 2 дітей, тобто приходиться відкапати і кого стан дозволяє відпускати на ніч додому, щоб на то місце положити інших дітей і забезпечити їм належну допомогу. Всі, хто є тяжкі хворі, знаходяться в відділенні лікарні цілодобово. У Зборівській об'єднаній територіальній громаді на одному з підприємств виявили пташиний грип у курей. У зв'язку з цим сьогодні в місцевій райдержадміністрації відбулося засідання Державної надзвичайної протиепізіотичної комісії. Члени цієї комісії обговорили, як утилізовуватимуть заражених курей. За словами речниці Держпродспоживслужби області Наталії Грисько, керівник підприємства порушив карантинні заборони та завіз на підприємство 24 тисячі курей з Вінницької області, в яких був пташиний грип. Під час розслідування працівників обласної та місцевої Держпродспоживслужби зарізали 22 тисячі 500 курей. Їх зараз зберігають у холодильних камерах підприємства. Фахівці Держпродспоживслужби відібрали зразки курячого м'яса та надіслали їх до Державного науково-дослідного інституту ветеринарно-санітарної експертизи у Києві. Там мають зробити повторне дослідження на грип, каже Наталія Грисько. На засіданні комісії Зборівської райдержадміністрації вирішили утилізувати курей, провести дезінфекцію на підприємстві та на місці спалення курей.
каже голова райдержадміністрації Марія Назарчук. За її словами, керівнику підприємства заборонять продавати курей без ветеринарних документів на території району. Керівник підприємства Роман Кардашевський коментувати ситуацію відмовився та повідомив, що зараз підприємство працює у звичному режимі. Факти щодо збору коштів на освячення Тернопільської школи-ліцею номер 21 імені Ігоря Герети розпочала вивчати комісія. До неї входять фахівці міського управління освіти і науки. Про це повідомила заступниця керівника цього управління Ірина Сум. За її словами, комісія працюватиме в школі з 23 по 28 січня. Винних чекає дисциплінарна відповідальність, каже Ірина Сум. Більше розповість Любов Гадомська. Це мистецька школа-ліцей номер 21 імені Ігоря Герети у Тернополі. Тут навчаються двоє дітей Надії Прийдун. Жінка розповідає, про те, що збирають кошти на освячення цього навчального закладу, дізналася з смс-повідомлення. До мене звернулися батьки анонімно, скинули таку цікаву смс-ку 20-го числа, що збирають по 10 гривень, мають би зібрати, є вказівка, по 10 гривнів з батьків на освячення ліцею. Я звернулася до директора індивідуально, запиталася, щоб прокоментувала. Вона мені пообіцяла, що розбереться. З батьків, звичайно, гроші не збиралися, тобто ми не здавали гроші. Є інформація, що здавали за нас вчителі. Ще одна мама учнів школи-ліцею номер 21 імені Ігоря Герети просить не називати її прізвища. Каже, можуть в майбутньому бути порушені права. У навчанні, зокрема, адміністрацією школи. Обурила ситуація батьків те, що адміністрація школи зобов'язала класних керівників доставити до відома батьків, що буде проводитись яке водохрестя, освячення класів, дітей в класах, і щоб кожна дитина принесла з собою по 10 гривень для оплати. Адміністрація школи повідомила класних керівників, які ті, в свою чергу, через групу батьківських класів, повідомили нас. Коли батьки почали висловлювати свою думку, відповідно, класний керівник повідомлення видалив. Директорка школи-ліцею Марія Гудима розповідає, ніяких вказівок про збір коштів на освячення школи не давала. Ми коштів від батьків не збирали. Можливо, така інформація, може думка десь така була, можливо, інформація така, але ми це присікли, яка це людина, хто це такий, я не можу про це говорити, але якщо ми це виявимо, ми будемо проведена розмова, людина це буде, звичайно, покарана. Педагоги школи-ліцею кажуть, грошей на освячення навчального закладу ні з батьків, ні з педагогів не збирали. Я грошей не збирала і дітям нічого, ні батькам не повідомляла. Ми нічого не давали, хоч в принципі по Тернополю дають. Дуже прикро, що отакі питання хтось зацікавлений розкривати. Це люди, які недоброзичливо настроєні, напевно, до директора, до колективу. Заступниця керівника міського управління освіти і науки Ірина Сум розповіла, у школі-ліцеї почала працювати спеціальна комісія. Управлінням освіти і науки Тернопільської міської ради підготовлено наказ про створення комісії, яка відповідно вивчить факти і зробить відповідні висновки. Якщо є люди, які винні у тій чи іншій ситуації, то відповідно вони будуть покарані. Збір коштів з батьків, з учнів, він у закладах освіти заборонений. Любов Гадомська, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Тримання під вартою – такий запобіжний захід Тернопільський міськрайонний суд призначив 6-му підозрюваному справі про продаж наркотиків. Таке рішення сьогодні прийняв суддя Віктор Братасюк. За його словами, затриманий може вийти під заставу в розмірі 63 тисячі гривень. Застосувати щодо підозрюваного запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, взявши негайно під вартою зали суду. Строк тримання під вартою рахувати з 23.01.2020 року. Датою закінчення ухвали вважати 23.01.59, 16 березня 2020 року. Визначити підозрюваного заставу в розмірі 30 прожиткових мінімумів для працездатних осіб, що становить 63 тисячі 60 гривень. Захисник підозрюваного Юрій Франків давати коментарі відмовився. Та ні, не буду коментувати. Прокурор
прокурор Юрій Напастюк повідомив, що зараз у цій справі статус підозрюваних мають шестеро осіб. Розслідування ще триває. Прокуратура працює над тим, щоб висунути підозру ще п'ятьом особам. Попереднім п'ятьом особам обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. І з визначення застави чотирьом особам 160 тисяч гривень, а одній особі, це жіночої статі особа, 60 тисяч гривень застав. Одна особа вже внесла заставу, перевіряється її надходження на рахунок своєї адміністрації і відповідно буде вирішено питання про звільнення з-під варти. Нагадаю, поліцейські затримали 11 тернополян за продаж наркотиків. Про це вчора повідомив начальник управління протидії наркозлочинності поліції області Михайло Демида. Це оперативне відео поліції. За словами Михайла Демиди, оперативники вилучили понад кілограм наркотиків. Це марихуана, амфетамін, метамфетамін, МДА та ПВП. За їхній продаж наркоторговці могли отримати 500 тисяч гривень. Розповсюджували наркотики через інтернет-магазин, який створили в 2018 році. Вчора шістьом затриманим висунули підозру за частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу – незаконне виробництво, придбання, зберігання, збут наркотичних засобів. За це передбачено ув'язнення від 6 до 10 років з конфіскацією майна, розповів Михайло Демида. Соломія Струз, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Понад 760 тисяч осіб проживає на Тернопільщині. З них 357 тисяч чоловіків і більше 406 тисяч жінок. Цю інформацію сьогодні оприлюднив міністр Кабінету міністрів Дмитро Дубілет. За його словами, загалом на підконтрольній Україні території проживає 37 мільйонів 289 тисяч осіб. На жаль, в нас не було змоги оцінити кількість людей, які залишились на окупованих територіях, в Криму та на територіях Луганської та Донецької області. Тобто ми говоримо про наявне населення України. Що ми маємо? Дуже важливо розуміти, що це не повна альтернативна перепису населення, тому що перепис населення і оцінка населення – це дещо різні заходи. Ключова відмінність для нас полягала в тому, що, дивіться, оцінку ми провели за 3 місяці, і для держави це коштувало 0 гривень додаткових бюджетних витрат. А перепис населення, якщо ми його будемо проводити, в нас ще будуть всередині дискусії щодо цього, він обійдеться державі десь у 3-4 мільярди гривень. За словами Дмитра Дубілета, рахували людей за 3 джерелами – дані мобільних операторів, Держстату та Держреєстрів. Похибка може становити до 3%. Також Дубілет зазначив, що електронний перепис населення уряд планує провести до кінця 2020 року. Методологію, за якою здійснили підрахунок населення, має ще визнати наукова міжнародна спільнота. Це експерти, які займаються питаннями використання даних для оцінки населення, розповів Суспільному завідувач відділу моделювання Інституту демографії та соціальних досліджень Володимир Саріогло. За його словами, дані проведеного дослідження можна використовувати, але відмовлятися від традиційного перепису не варто. Перепис дає інформацію для вимірювання, для оцінки багатьох демографічних процесів. Тобто народжуваність, смертність, ну а це ж моделі, і тому вони потребують суцільні обстеження, суцільні дані. Навчальну евакуацію для учнів Тернопільської школи повного дня з поглибленим вивченням іноземних мов провели рятувальники. Вони дізнавалися, чи знають працівники та учні, що робити під час пожежі. Також пожежники позапланово перевірили заклад на дотримання правил пожежної та техногенної безпеки. З'ясували, чи є в навчальному закладі засоби для порятунку під час надзвичайних ситуацій. Як проводили евакуацію школярів, бачила Анастасія Чичко. Це 2-й В клас. У ньому навчається 32 дитини. Вчителька Галина Червонецька проводить урок «Я пізнаю світ». У цей момент у школі спрацювала сигнальна сирена. Вчителька викликає дітей за списком, просить одягнутися. Учні шикуються у колони, вчителька веде їх до найближчого аварійного виходу. На подвір'ї школи директорка пояснила дітям, евакуація була навчальною. Зараз ви повертаєтесь так, як і виходили тими самими дверима у клас і продовжуєте навчання. У школі в нас все добре. Це було просто навчання.
знала, як діяти, трішки перелякалась. У нас в першому класі ще не було таке тренування, і ми пробували так само все. Ми мали слухати вчительку, вона нам давала вказівки, хто коли мав вдіватися. Вона казала прізвище, і ті виходили вдіватися. І потім, коли всі вдягнулися, ми впочкувалися в шеренгу і вийшли на вулицю. Ми проходимо навчання у класі, проговорюємо теоретичну частину, як діяти в екстремальних умовах, коли необхідна евакуація, а також проводяться практичні заняття. Вчителі також проходять спеціальні навчання. Ми раз на 2 роки чи на 4 проходимо спеціальні курси цивільного захисту, де ми прослуховуємо і лекції, і практичні такі вправи, як діяти, як навчати і що робити. Якщо в школі стається надзвичайна ситуація, сигнальна сирена спрацьовує автоматично, каже директорка Катерина Поліщук. Також відповідний сигнал про небезпеку одразу надходить до рятувальників. Сигналізація охоплена все приміщення. Це підвали, перший поверх і другий поверх. Все це винесено ось сюди, все це воно розписано. І коли десь є якісь зони, будемо казати, тривожні зони, знаєте, ця сигналізація реагує навіть, якщо десь павучок щось зачепить, вона зразу спрацьовує. І тут світиться світло і зразу вказано, в якій зоні ведеться, є небезпека. Але відразу і поступає сигнал в пожежну частину, ми вже не дзвонимо до них. Першочергово ми перевіряли дії персоналу школи і адміністрації при виникненні оповіщення про пожежу. В цьому випадку все відбулося добре, всі діти евакуювалися з приміщення. Позапланові перевірки рятувальники проводять по всій Україні. Згідно із дорученням прем'єр-міністра Олексія Гончарука, розповів заступник начальника Тернопільського управління пожежно-рятувальної служби Володимир Солотвінський. Ці перевірки відбуваються відповідно до доручення уряду у зв'язку з тим, що відбулася пожежа в Одесі, як ви знаєте, де були трагічні наслідки цієї пожежі. Якщо на об'єкти будуть наявні недоліки по вимогах пожежної безпеки, керівники будуть притягнені до адміністративної відповідальності. Перевірка у цій школі тривала близько 40 хвилин. Від початку року такі позапланові перевірки в Тернополі рятувальники провели на 19 об'єктах. За словами заступника начальника Тернопільського управління пожежно-рятувальної служби Володимира Солотвінського, такі перевірки в Тернополі до кінця березня 2020 року мають провести ще на 97 об'єктах. Анастасія Чечко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Перевірки рятувальники проводять у місцях масового перебування людей. Це дитсадки, школи, училища, гуртожитки та лікарні. Від початку року в Тернополі виявили порушення у 18 закладах. На керівників і відповідальних за пожежну безпеку склали адмінпротоколи, згідно з якими передбачений штраф від 17 до 170 гривень, каже Володимир Солотвінський. Нагадаю, 4 грудня 2019 року в Одеському коледжі економіки сталася пожежа. В ній загинули 16 осіб, серед яких були студенти, працівники коледжу та рятувальник. Як повідомляв прем'єр Олексій Гончарук, востаннє будівлю Одеського коледжу перевіряли 5 років тому, в червні 2014 року. За словами начальника слідчого управління Нацполіції Одещини Сергія Шайхета, тоді рятувальники виявили порушення, серед яких відсутність засобів пожежогасіння та системи оповіщення про пожежу. У день пожежі вказані порушення не усунули. П'ятнадцять відер по 220 вареників. У кожному наліпили сьогодні 20 волонтерів громадської організації «Бункер С». Про це повідомила волонтерка Анна Руда. Завтра вареники відправлять бійцям на схід. Як готували для бійців, бачила Світлана Лазорик. Це приміщення громадської організації «Бункер С». Тут облаштували кухню. Із 14-ї години волонтери ліплять вареники. Руслана Погорецька замішує тісто. Беру невелику кількість, тому що його зручніше замішувати. 5 літрів борошна, 4 яйця, трошки солі і десь 1,5 літри води. Волонтерка Юлія Шацьких каже, що приходить допомагати восьме. Я на процесі розкачки тіста, відколи сюди прийшла, відтоді я завжди стою на розкачці. Мій, як то кажуть, апарат вірний, я завжди беру цю качалку. Саме зручніше, то вже, напевно, напрацьовка.
Знаєте, в кожній професії з'являються свої якісь моменти в процесі виробництва тих самих вареників. Вже так навчилися дівчата, нас так навчили, і ми вже саме таким способом витинання навчилися тут. Ліпить вареники Романа Левкович. Жінка каже, що за годину встигає зробити 50 вареників. Переважно на ліпці. Я вже так, знаєте, вправилася в тому. І в мене вже то швидше виходить, ніж качати. Щоб добре зліпити, щоб воно не розлізалося, знаєте, щоб... Ну, а тим більше... Залежить ще від тіста. Якщо м'ягеньке тісто, то добре його зліплювати. А як вже тверде, то вже воно тяжче і часом може і розваритися. Начинку до вареників робить Марія Назарко. Сьогодні картопля варена, потім тушена, квашена капуста і цибулька піджарена. Все то перемішувалося і додавалося перець чорний. Наліплені вареники відварюють ось на цій кухні, а керує процесом волонтерка Марія Назарко. Беремо каструлі, обично ми дві каструлі по 10 літрів, де солимо окріп і кидаємо по такій, ці, тут десь 120 вареників. Зварені вареники, ми зразу ж такі великі миски, щоб вони вистигли. Заливаємо смальцем шкварками, трошки простуджується, потім ми перекладаємо на відерця 6-літрові, по чуть-чуть розсипаємо, щоб вони не зліплювались, коли прийдуть до атовців. І заливаємо по 3-4 чепачки шкварків, розпланених разом із смальцем. Світлана Лазорик, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Завтра о 14-й годині волонтери громадської організації «Бункер-С» знову ліпитимуть вареники для бійців. Представники цієї організації роблять вареники і відправляють на схід воїнам з листопада 2014 року. 27 січня цього року тисячний раз волонтери ліпитимуть страви для бійців, каже Анна Руда. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск новин дивіться вже о 20:30.